В ефірі «Укрінформ. Вечірній стрім». Мене звати Василь Самохвалов. І ми будемо говорити з людиною, яка, в принципі, не потребує особливих представлень. Поза тим, я все-таки її представлю. Це Елла Лібанова, директорка Інституту демографії та соціальних досліджень, науковиця в галузі соціоекономіки, демографії та економіки праці і професорка. Будемо говорити ми про таку непросту і складну тему, як Україна і українське суспільство після перемоги, після війни. І для того, щоб піти від загального до конкретного, може, перше моє питання буде простим, але водночас не дуже. Які головні виклики чекають українське суспільство після нашої перемоги? Перше – це значна депопуляція. Депопуляція взагалі-то є неминучою. Її переживають всі без винятку європейські країни, вони компенсуються міграційним припливом. На жаль, в Україні це не компенсується, навпаки, посилюється зовнішню міграцію. Але депопуляція після певного рівня, вона набуває загрозливого стану. Тобто вона загрожує взагалі існуванню етносу і держави. І оця загроза є дуже важливою для України, тому що на сьогодні ми ще не можемо сказати, коли закінчиться війна, скільки людей залишиться за кордоном, скільки виїдуть після припинення воєнного стану і перемоги, хто до нас приїде, наскільки не вистачатиме робочої сили, як ми будемо в умовах депопуляції розвивати економіку і відроджувати інфраструктуру України. Питань дуже багато. І ми про них детальніше потім поговоримо. Так. Це перше. Друге, що може відбуватися, друга загроза, яка може відбуватися, це, знаєте, під час війни ми отримали абсолютно небувалий для України рівень суспільного єднання. Угу. Я навіть не мріяла про такі, чесно кажу. Я розумію, що це відбулося на тлі гуртування проти когось. Ну, зрозуміло, проти кого. Ну, це логічно. Це простіше гуртуватися проти, ніж гуртуватися за. Але навіть при цьому ми отримали дуже високий рівень довіри до влади, небувалий для України. Ми отримали дуже високий рівень, дуже високу частку тих людей, які переконані, що Україна рухається в правильному напрямку. Угу. І це вселяє дуже серйозні формує дуже серйозні підстави для впевненості в тому, що в Україні надалі не буде розбрату. А тепер ми переходимо до ризику. Який є ризик? Поділ суспільства неминучий. Ну, не буває суспільства без поділу. На кого і кого? Я на сьогодні вбачаю, по-перше, це перша група, це ЗСУ і тероборона, тобто учасники ЗСУ і тероборони. Друге – це ті, хто під час війни нікуди не виїжджав. Харків'яни жили в Харкові, попри все. Кияни в Києві, дніпряни в Дніпрі і так далі. Третє – це ті, хто виїжджав до відносно безпечних областей України. Четверте – це ті, хто виїхав за кордон. От я це сьогодні, я не можу довести це цифрами, але я просто це відчуваю, знаєте, як... На рівні інтуїтивному? Ну, не зовсім інтуїтивному, скоріше кінчиками пальців. Окей. Про що ви говорили? Ви говорили про те, що у нас люди є оптимістами. І це, ну, я так думаю, що одне з найбільших відкриттів. Тому що за опитуваннями, ця цифра майже не зміна. З травня 2022 року по травень 2023 року на рівні 87% у нас тримається позначка, що люди сприймають майбутнє дуже оптимістично або скоріше оптимістично. Як довго це буде тривати? Допоки не переможемо.
Цікаво, пізнавально. Ви розповіли про те, що у нас, можливо, буде різні поділи. Воював, не воював, залишився в Україні, поїхав. ВПО, не ВПО, з окупованих територій. Угу. Був окупований, не був окупований. Це згладиться з часом? Чи ні? От що потрібно зробити? Ви казали ризики, от що потрібно зробити, щоб цих ризиків уникнути? Чи вони, в принципі, насправді це на ризик. Це сам поділ – це на ризик. Це нормальна ситуація. Ризик пов'язаний з тим, що цей поділ перейде в розбрат. Отут є ризик. І це ризик для державної політики. Тому що державна політика має зробити все, аби цього ризика уникнути. І його можна уникнути. А що вона може зробити? Ну, наприклад, не намагатися надати якісь пільги, додаткові можливості, якісь там пріоритети, скажімо, тим, хто сьогодні перебуває за кордоном. Тому що намагання їх повернути, воно цілком зрозуміле. Але якщо ми тільки спробуємо дати їм щось те, чого ми не дамо тим людям, які перебували весь час в Україні, ми отримуємо соціальний вибух. Тобто в цьому я переконана. Тобто це означає, що ми не маємо виокремлювати всіх порівну якось визначати? Ми можемо виокремити тільки одну категорію – військовослужбовця. От ці люди, які були на фронті, їм можна дати все, що завгодно, все, що держава зможе. І суспільство це сприйме, і нормально сприйме. Але якщо тільки ми спробуємо решту поділити і надавати якісь преференції тим, хто був весь час в Харкові, або тим, хто був весь час за кордоном. Немає значення. Оце буде дуже погано, і це дуже серйозний ризик. І оцього ризику ми маємо уникати. А що робити людям для того, щоб не стигматизувати і не, в принципі, не картати себе, тому що там я воював, ти чи не воював? Я поїхав чи не поїхав? Ні, давайте так. Воював, не воював – це не те. Ті, хто воював, можуть себе вважати героями тільки через те, що вони воювали. А от ті, хто не воювали, не мають бути стигматизовані. Ніхто. І навіть не треба їх штучно поділяти. Навпаки, треба намагатися державній політиці їх об'єднати. Залишилося зрозуміти, як. Насправді це можна зробити. Пільги не надавати за принципом «ти за кордоном, ти не за кордоном». Надавати пільги, скажімо, по іпотеці. Всім однакові. Або, скажімо, компенсація за втрачене житло. Тим, хто його втратив. Ну, якщо людина втратила житло, давайте допоможемо. Якщо вона не втратила, яка різниця, де вона була? Ну, от станом на березень 23-го року частка громадян України, яка спілкується українською мовою в повсякденному житті, зросла до 71% порівняно з 21-м роком, коли цей показник становив 64%. Це демократичні ініціативи, якщо щось таке опитування. І ми пам'ятаємо старі розподіли – це українська, не українська, захід-схід, центр-південь, центр-регіони. Оці поділи, вони залишаться десь? Перше, мені видається, що поділ на тих, хто говорить українською, спілкується українською в приватному житті, я підкреслюю, в приватному житті, і тих, хто спілкується в приватному житті російською, він не буде таким гострим. Тому що багато вояків, які сьогодні на фронті, вони спілкуються російською мовою. І це всі розуміються. І насправді мова дуже важлива, питань нема. І в публічній сфері має бути тільки українська, винятково українська. Але в приватному житті люди спілкуються тою мовою, якою їм зручніше. Татарською, єврейською, польською, угорською, російською, українською. Мені б не хотілося, щоб багато людей спілкувалися російською мовою, але водночас я б не хотіла, щоб мої онуки виростали, не знаючи російської мови. Я більше про це, чи буде це використовуватися політичними силами, тому що всі ці поділи раніше вони використовувалися різними політиками, політичними партіями, тому що вони тут шукали точки диференціації. Тому що... Але знаєте, це залежить від нас. Це насправді залежить від нас.
Як швидко ми перейдемо від нашої майданної демократії до справжньої демократії європейської? Про демократію. От, в принципі, якщо обирати між свободою і безпекою, українці частіше вибирають безпеку 54%, а 44% обирають свободу. Це центр Разумкова вже. Однак вибір на користь безпеки зараз істотно менше, ніж у 2020 році, коли перевагу безпеці надавали 66%. От дуже така парадоксальна історія, що у нас триває війна, а українці, в принципі, більше хочуть ще більше свободи. І все менше і менше думають про безпеки. Чому? Ми просто розуміємо, за що ми воюємо. Ми воюємо насправді за свободу. І заради перемоги в цій війні ми можемо на певний час поступитися безпекою, але ніц не свободою. Запит на сильну руку, який у нас є традиційно, народ шукає в важкі часи, каже, що всі українці хочуть сильну руку, сильного господарника, цар прийде, порядок наведе. Він буде? Не буде, по-перше, і не було ніколи, по-друге. Ну, були ілюзії, в принципі, у нас Янукович приходив. На ілюзії цьому. Були, от були ілюзії. Ну, здрасте, ну я от пам'ятаю, Янукович приходив, казав... Да-да-да, розкажіть мені зараз про Януковича. Що було про Януковича? Хто за нього голосував? Давайте подумаємо. Ті, хто хотів царя. Ні, не царя. А хто? Вони хотіли економічної безпеки. І це були ті регіони, в яких дуже багато великих підприємств. От що хочете, мені говорте. Але на великих там, де є великі підприємства, там вищий рівень патерналізму. Тому що великі підприємства, там в тебе профспілки, там в тебе дитячий садок, там в тебе, я не знаю, 13-та зарплата, там в тебе житло, яке будує підприємство і так далі. І ти сприймаєш не царя, а власника підприємства свого, угу. Як свого опікуна. І ти очікуєш від нього. І, до речі, якщо... Ти ще не ковиш, це безпека для мене, в принципі, відкриття. Ну, це правда. Окей. І коли ви згадаєте те, що відбулося на Донбасі в 15-му році, оці всі, як би так сказати, повічливіше, гудки, угу. Всі ці потяги, гуманітарні, ну і так далі, і так далі. Я не хочу прізвища називати, але це класичний випадок. Зрозуміло. Давайте поговоримо про переселенців. Я ще раз кажу, я не політолог. Я є фахівець соціальних проблем. І я це відчуваю через суспільство. Про політичні партії зі мною не треба говорити. Я на цьому нічого не розумію. Я взагалі зівака. Ну. От, давайте поговоримо про переселенців, про біженців. Я читав ваше інтерв'ю, ви не любите це слово. А тому що воно неправильне. Біженці – це певний соціальний статус. Навіть не соціальний, це певний юридичний статус. Да. І ті, хто за кордоном, якщо це вихідці з Сирії, з Афганістану, там чого ще, вони якраз переважною мірою біженці. А от ті, я їх називаю втікачі від війни, якраз чого аналогу не знайшла, з України, то вони якраз не беруть статус біженця, вони беруть статус тимчасового захисту. І то не завжди. А переважно мірою беруть, тому що, ну, хоч щось це дає. І це абсолютно інший підхід. Тимчасовий захист дає можливість їхати туди, куди ти хочеш. Тобто це свобода, це можливість працевлаштовуватись, як ти хочеш, угу. Жити там, де ти хочеш. Тобто от це та сама свобода, яка є в крові українців. Це те, що нас відрізняє від росіян? Да. Окей, тоді повернемось до них. От заступниця міністра економіки Тетяна Бережна сказала, що більше 6 мільйонів українців перебувають зараз за кордоном. Водночас ми знаємо, що станом на початок 2022 року 2/3 українців ніколи не були за кордоном, і зараз вони туди поїхали. І у нас тут дві речі, про які би вас я хотів запитати. Перше, як це вплине на світогляд українців, оцей досвід, як зміниться ставлення українців, тому що ми ж фактично вони пізнали, вони раніше далі, ніж область, різна не виїжджали.
І друга історія, як зміниться ставлення світу до українців. Класне питання, правда, дякую дуже. Перше, я абсолютно переконана в тому, що переважна більшість українок, а це жінки переважна міра, які зараз перебувають за кордоном, свої рожеві окуляри або зняли, або навіть розбили. Вони побачили, що освіта в Україні як мінімум не гірша. Охорона здоров'я в Україні як мінімум не гірша. Публічні послуги банківські вочевидь краще. Там вся Європа травмована нашою дією. Далі пішли. Вони зрозуміли, що можна жити там і мріяти повернутися сюди. Міф про ту Європу таку ситу, заможну, безпечну, чи щось, можна зруйнований, чи що? Ні, він не зруйнований. Вона безпечна, вона заможна. Але чи це головне для нас? Я не знаю. От в цьому питання. От в цьому питання. І те, що я аналізую за соціальними мережами, за різними кейсами, за своїми там знайомими, за спілкуванням з експертами. Тобто в мене нема репрезентативної вибірки, безумовно нема. Але є от такі непрямі індикатори. Я просто чітко бачу, що наших людей не ситість сьогодні більше за все цікавиться, а свобода. Безпека, да. Безпека, особливо, коли маленькі діти, тут питань нема. І, до речі, коли мене питають, а що ви радите уряду, я кажу, не треба залучатись, говорити сьогодні, щоб люди поверталися. Їм не треба сьогодні повертатися, тому що є небезпека. Ну, зараз ми про це поговоримо, тому що от наскільки там, да. Чим більше часу, тим менше. Тепер щодо нас. Щодо нас. Як завжди бачили європейці-українці, це були заробітчани, які їхали заробити грошей, які погоджувалися на будь-які умови. Вони просто поїхали заробити грошей. І нічого іншого. Тепер поїхали люди. 70% наших жінок мають вищу освіту. А діти, якщо вірити міністрам освіти G7, ну, принаймні, це було станом на вересень минулого року, куди був запрошений наш міністр, я з його слів це кажу, вони були абсолютно вражені, шоковані, surprised, рівнем підготовки наших дітей, які не знали мови. У мене всі племінники за рік стали кращими учнями школи у Великій Британії. Да, да. А що вже казати про Польщу, де мовного бар'єру практично нема. Більше того, я вам зараз скажу парадоксальну річ, яку я знов-таки, ну, я не можу її довести статистично. А в переважній більшості родин, де є діти середнього і старшого шкільного віку, рішення про повернення приймають не матусі. Діти? Діти. Цікаво. Які говорять, а нам не цікаво тут вчитися, я хочу додому. Ну, там друзі, там, я так думаю, що все одно дитячі емоції, вони такі, друзі, соціальні зв'язки. Друзі друзями. Ігри. Якщо дитині вже 15 років, це вже не зовсім дитина. Якщо вона говорить, що їй тут не цікаво вчитися, то мама до неї дослухається. Я просто багато випадків знаю тих, коли дитина говорила, що я не хочу тут вчитися, і родина поверталася. Ну, якщо житло не було зруйновано, якщо було куди повернутися, зрозуміло, що там безліч цих додаткових питань. Але враження дітей про освіту, воно було дуже серйозним. От тоді в мене тоді питання таке, що про архетипи поговоримо. Тому що якщо нас запитають, от хто такий умовний середній німець, нам, в принципі, от в голові щось таке одразу. Да. Там, який пиво п'є. Пиво, сосиска, там ще щось. Да. Француз, там, італійці, чи щось. Архетип українця, який сьогодні станом у світі формується, він же ж формується, такий героїчний, якийсь там людина, яка кидає виклик, який він формується? Запорізький козак.
Да, як нам зробити, ну, запорізький козак. Як нам зробити так, щоб зараз його не втратити, щоб знову не відкотитися в цей? Тому що нам роками архетип про українця фактично його формували росіяни. Це був щось да. таке шаровари. Що мало росіянин в шароварах да. за сілецем, за сілецем. Да. І борщ з салом. Да. От який от архетип ми сформували для всього світу? От тому що я ж кажу, що навіть про мексиканця ми трошки знаємо. Знаємо ви трошки знаєте, про кубинців. Я багато читаю, ну намагаюся читати все, що знаходжу з цього приводу. В Україні, безумовно, демократія не європейська ще. Ну, скажімо так, велику хартію вольностей, якщо я не помиляюсь, наступного року 1000 років будемо святкувати, да? Ну, 1225 був. Коли барони да, прийшли і сказали да, це. Да. І веди себе так, як ми сказали. І це був злам цивілізації. Ну, Україна зрозуміла, що нічого подібного тоді не мала. Якщо ми порівнюємо себе з бритами... Хоча ми в той час саме були членами європейської родини. Були, але угу. нічого подібного ми тоді не знали. Але... Я до того, що європейська демократія формувалася віками. В нас вона почала формуватися, ну, відносно недавно. Давайте тверезо дивитися на речі. Те, що ми мали до підписання угоди Переяславської, ми втратили. І тепер ми формуємо демократію нову. Ми формуємо її зовсім інакше, ніж її формують чехи, словаки, поляки. В чому відмінність? А в нас вона майданна. Ну так це така теж запорізька традиція виходить. Правда? А я до цього і веду. Що в нас оцей ген запорізького козацтва, до речі, от мені видається, що він і на полі бою дається в знаки. Саме тому ми так нетрадиційно ведемо війну, як навіть нас не очікували від нас і націвці, які нас начебто навчаються. Так от, я хочу сказати, що оцей дух запорізький, він є сьогодні. І наша демократія формується за в інший спосіб, ніж формувалася європейська. Швидше, і по-іншому. От я б дуже хотіла, щоб ми це все всі розуміли. Скоріше за все, після війни, після перемоги, в нас не буде класичної європейської демократії з двома партіями. Скоріше за все. Ну, в Європі далеко не скрізь дві партії. А. Треба віддати належне. Це не американська історія. Для мене, чесно кажу, взірцем є британська. Окей. Да. Ну, там все одно три. Ну, окей. Але нічого подібного в нас не буде. Давайте тверезо дивитися на речі. Але в нас буде можливість народу впливати на владу в той спосіб, який ми маємо, який ми опанували. І, до речі, дуже вдало. Давайте чесно зізнаємося. У Подривлянського було красиво про Майдан, але там багато да. нецензурного, тому я... Ну, не будемо повторювати, так. Читали? Цитувати да. тут не буду. Але менше з тим погодьтеся, що воно так є. Ну, тут погоджуся. В принципі, у нас так чи інакше будь-які майдани, вони визначали, що. Так у нас виходить це зараз такий, типу, теж майдан? Своєрідний. Цікаво. Не поговорили ми ще трошки про, ми сказали про те, що виплюхнулося з нашого котла українського за кордон, і ми, те, що вони там побачили, нас побачили, і ми трошки... Ще... До речі, що вони ще побачили? Вони вражені тим, як швидко наші вояки опановують їх зброю. До речі, цей архетип, він буде чоловічий чи жіночий? Тому що завжди Україну малювали як таку дівчину ще чогось з вінком, а тут, в принципі, у нас такі дуже чоловічі. Я б сказала гендерний паритет. Добре. Про внутрішній котел ми хотіли поговорити, тому що люди, знову-таки, які не виїжджали за межі області, жили в парадигмі, в архетипах там ці бандерівці,
ці там фактично. Ну, до речі, це була ці, головна помилка української центральної влади. От у нас взагалі це. Ну, і тут вони один одного побачили. Побачили, що вони люди. Там у нас багато хто Львів, там кілька мільйонів через себе, в принципі, там хтось на тиждень приїхав, хтось на кілька днів, хтось на кілька місяців, а хтось там досі живе в області. А хтось поїхав за кордон 24-го числа. От як, що який борщ ми отримуємо, який звариться в цьому котлі, такої внутрішньої? Ну, давайте так. По-перше, я переконана, що для того, щоб був смачний борщ, треба каструлю закласти і буряк, і моркву, і цибулю, перчика, бажано, картоплю, інакше борщу не буде. А якщо ти покладеш і свинину, і яловичину, то буде ще краще. Свинину не схвалюю. Мені здається, насправді можеш тільки на яловичину. Давайте яловичину і щось іще. Воно буде краще. Угу. Я до того, що без міграції не буде прогресу. От я в цьому абсолютно переконана. Потрібна і внутрішня міграція, і зовнішня міграція. І коли я сказала, що найбільшою помилкою влади практично 30 років було те, що ми зруйнували можливість відвідувати мешканцями однієї частини України територію іншої країни. Причому тут нічого не треба було робити, насправді. От дитячі табори літні, там, і такі речі, спокійні, туристичні. Але ми цього не зробили, вже все, це втрачено. І от зараз через кров, через біди, через хвороби, через відсутність житла, ми це все надолужуємо. Забігаючи вперед, я там хотів трошки пізніше про політику поговорити, перспективи у знаєте, от таких було містечкових політичних проєктів на локальному патріотизмі побудованих, вони будуть чи ні там? Я сподіваюся, що ні. Я не думаю, я не бачу в Україні жодних підстав для цього, правда там, кажу. Ми Харківщина, я цього не бачу, я за останні місяці взагалі один раз про таке чула, серйозно, на серйозному рівні. Я думаю, що цього не буде, і більше того, я думаю, що ми якимось чином все ж таки зможемо впоратися із Донбасом. Я от хотів про це поговорити, це дуже сильно, проблема. Про тимчасово окуповані території. Да. Ми маємо собі на меті вийти на кордони 91-го року, повернути території, які з 14-го року були під Росією. Да. Там є фактично покоління, яке зросло без України. Да. Це покоління, там є люди, пов'язані кров'ю, тому що там є люди, які воювали по той бік, і їх вбивали. І вони, в принципі, є носіями трагедії. Як повертати цих людей, як боротися за їхні розуми і, головне, за їхні серця? Окей, поїхали по частях. По-перше, я абсолютно переконана, що Крим і Донбас – то різні речі. Нам значно простіше впоратися з Кримом. Поясніть. Якщо з Криму прибрати російських військових, ми маємо всі підстави це зробити, правда? Ну, да. В той чи інший спосіб. В жорсткий спосіб. То в Криму залишиться дуже висока частка людей проукраїнськи налаштованих. Тому що, коли Крим анексували, там не було війни, і багато людей просто не виїхало. Не було травми. Да. А куди чого їхати? Тут житло, там нічого нема, ну як це все? І люди залишилися, незалежно від їх настроїв. Ух ти, я просто щось думав, що навпаки з Кримом буде складніше. Але не бачу проблем з Кримом, правда, не бачу. Якщо ми тільки дуже швидко і грамотно витіснемо. Друга особливість Криму. Там є кримські татари. Це правда. Які безумовно налаштовані проукраїнські. Або антиросійські. Немає значення. Як говорить східна мудрість, ворог мого ворога відро. Окей. Але принаймні, ми з'ясували, що з Кримом. Тепер що з Донбасом? Там ситуація принципово інша. По-перше, там була кров. По-друге, там формально нема військових російських.
Ні, ну зараз та є, вони там. Доведіться, я хочу побачити. Ні, ну зараз вони всі є членами. Доведіть, я хочу це побачити. Ні, ну після того, як вони ухвалили це рішення, всі ці добровольчі корпуси стали частиною вооружених сил Російської Федерації. Але спробуйте їх прибрати. З російськими військовими буде доволі просто це з'ясувати. Тут не просто. Це з одного боку. З другого, там була війна. І ці, хто були налаштовані проукраїнські, вони виїхали. Переважною мірою. Не всі, ні, не всі. Ну, старшого віку люди залишилися. Ну, я сам з Луганська, тому я, в принципі, знаю. Ви ж не старшого віку, правда? Ваші батьки... Дякую. Ну, тут просто є питання. Люди старшого віку, вони мають куди виїжджати. Правда. І тому там... є ці люди, які залишилися, їх небагато, переважна більшість виїхала. Далі, що ми будемо мати після того, як ми деокупуємо Донбас? Будемо мати величезний спротив і образу. Так, да, да. І вони будуть відчувати себе, скажімо, як переможені, багато хто. Безумовно. І що з цим всім робити? Ну, по факту вони будуть сприймати як це, як окупацію. Як окупацію. Це я вас питаю. Я погоджуюся з вами. Насправді це так. Вони будуть це сприймати як окупацію. Значною частиною. Вона буде сприйматися саме так. І я не розумію, що ми можемо там зробити. Як організувати вибори. Місцеві, не місцеві. Мене навіть не місцеві не стільки турбують, тому що компенсуємо. А от місцеві, що там робити? Ми що, отримуємо там проросійську владу? А, не знаю, там якісь перехідні періоди. Там. Як це робити? Як? Я не знаю. Це 21 століття. Ми не можемо, як в Судетах, посадити німців в потяг і дуйте собі. Ну, так росіяни, не можна. Росіяни зараз так і робили. Вони от росіяни максимально насичували. Росіяни можуть робити те, що вони вважають. Ми не росіяни, ми європейці. Європейці 21-го століття. Тобто рецепту нема? Нема. Угу. Нема. Принаймні, я його не знаю. Цікаво. Про відновлення країни ви дуже багато говорили. У мене таке питання, а де брати трудові ресурси для того, щоб її відновлювати? Ви знаєте, по-перше, давайте тверезо дивитися на історію України. Згадаємо, 18 століття, 19, 20. Україна що? Не була донором, світовим донором робочої сили? Завжди була, нас насправді було дуже багато. От про це і мова. Ми завжди були донорами. І ми якось з цим впорувалися. Впоруємося і зараз. Не перебільшуйте цю небезпеку. Насправді, не перебільшуйте. Головне те, щоб ми зберегли свою українськість. Оце критичне. Якщо ми її збережемо, тоді переважна більшість людей з-за кордону повернеться. Тоді ми зможемо залучити сюди на певний період, я ж не кажу на постійно, на певний період залучити іноземну робочу силу. Я хотів про це запитати. Виходу немає іншого. Наскільки українці будуть готові, що сюди поїдуть трудові мігранти з Середньої Азії, з Далекої Азії? Ну, по-перше, хто вам сказав, що поїдуть тільки з Середньої Азії? Окей. Все залежить від того, скільки тут буде грошей, які будуть можливості самореалізації, в тому числі професійної. Як воно все буде відбуватися? Якщо, от, знаєте, у Дарини Марчак є така фраза, мені вона дуже подобається, в моєму ідеальному світі. Так от, в моєму ідеальному світі сюди приїдуть європейці? Чому би ні? Слухайте, я сам люблю фантастику читати. Та ні, це не фантастика. Згадайте Радянський Союз і хто тут збудував всю промисловість? 30-ті, 20-ті. Ну, чехи, поляки, всі. Які чехи, поляки? Американці? Ні, в 30-ті, вони робочою силою були, в принципі, мешканці Радянського Союзу. Приїжджали інженери, які, в принципі, розбирали там завод, приїжджали, правильно, ставили сюди. Да,
Але вони приїжджали. Але трудові ресурси Радянського Союзу, вони були великими, тому що народжували тоді багато. Тими, хто з тачками їздив, да, там цього було достатньо. Але сьогодні ж не про тачки мови, правда? Ну, дивіться, все одно, що потрібні будуть, окрім людей, які будуть давати гроші, будуть давати нам типу я схеми, не про гроші нам потрібні зараз. Будуть ці я люди, про міські. Які... Я про міські, які будуть тут працювати. Не про гроші взагалі. Ну, дивіться, міські міськами, але люди, які вміють щось робити руками, вони теж потрібні. От де їх брати? Безумовно. І чому ви, скажіть, будь ласка, не приїхати сюди? А то у нас 10 юристів, а сантехніку вдома нема кому покласти. А хто вам сказав, що юристів багато міськів? То інше питання. Скажіть, будь ласка, чому ви сюди, якщо тут будуть нормальні умови, гідна зарплата, не приїхати людині, я не кажу... Ну це ж не буде одразу, да? У нас все одно буде якийсь геп. Геп буде, безумовно, геп буде. Але на певний період, на певну частину нас будуть цікавити. Менеджмент висококваліфікований, робоча сила може бути не така вже і кваліфікована. І чому б нам не побудувати свою міграційну політику за принципом «Ми вас запрошуємо на певний час, на півроку, на рік, а потім доводьте, що ви тут можете залишитися». Ще тоді питання, як нам ліквідувати цей дисбаланс, тому що світ, ну, Європа, всі інші, зараз поясню, він вимиває фактично у нас найбільш талановитих і зараз тих, хто може собі дати раду в житті. Тому що вони забрали всіх, хто вміє щось робити. І вони швидко там інсталюються і залишаються. І ці люди нам найбільше потрібні. От як скажіть, нам будь ласка, а що було з Радянського Союзу, коли всіх вимивала Москва? Нічого, ми справилися. Ну, я взагалі є прихильником, я, до речі, це чи у Плохія, чи в когось читав про те, що Москва фактично паразитувала на Україні, в українських кадрах. Та питань нема, подивіться, просто подивіться, кому не пропонували їхати, я пам'ятаю, мені Патон розповідав, як йому викручували руки, щоб він поїхав до Москви. Борис Євгенович Патон, президент Української академії наук. І що, ми справимось? Що навіть якщо у нас всіх заберуть, всіх толкових? Ну, всіх не заберуть. Окей. Тоді, якщо всіх не заберуть, я точно не міг оминути питання. От було там пару днів тому, весь Фейсбук гудів щодо якихось постів, там комплексу меншовартості, що ми заслужили на ці страждання, ці війну, така напівхристиянська, хто сказав, що ні, такого немає. От як нам боротися з цим з проявами такої меншовартості? Відмовитися від московського патріархату. Це, до речі, непогано, тому що це дуже якась така православна логіка. Я кажу, що якщо постійно щоку підставляти, то може голова може відлетіти. Да. Скажіть, будь ласка, чому в польському костюлі стоять, куди ти можеш приклонити коліна? Чому ти можеш сісти? А в російській православні нічого нема. Тому що чим більше ти страждаєш, тим більше тебе Бог любить, і тим більше ти заслуговуєш на... Тим більше твій батюшка може... Приїхали. Про росіян. Дуже важке питання. Як нам будувати з ними розмову після війни? Ніяк. Ну, як це? Ну, у нас спільний кордон найбільший. Все одно якась економіка буде виникати. Ров з крокодилами. І п'ятиметровий забор. Ні, ну ви самі казали, що все одно воно, частина культурний буде все одно прояв, вплив. Окей, припустимо, що вони почнуть вибачатися. Але ров з крокодилами? Ні, ну знову таки, я люблю фантастику. Ну не буде такого. Як от будувати діалог? От воно можливі взагалі якісь майданчики? Я думаю, що ні. Я думаю, що принаймні 2-3 покоління ми не зможемо знати. Ну слухайте, ну з німцями ж почали дуже швидко спілкуватися з нацистами. Коли швидко? По-перше, не плутайте куцого і зайця. В Німеччині стояла окупаційна армія. Німеччина була денацифікована, миттєво була не денацифікована. Тобто, якщо Росія не буде денацифікована, якщо вона не буде ще чогось, то це означає, що з нею діалог не буде підтриманий. Я абсолютно в цьому переконана. Це імперська країна, яка будується на імперських принципах. Психологія населення побудована на цих принципах. Про що ми можемо говорити? І немає жодних перспектив. Я не бачу їх. Пізнавально. Про майбутні вибори поговоримо. Наскільки вони на часі? І взагалі... Чесно кажучи, думаю, після перемоги бажано б років 2-3
прожити без виборів. Ну це ж не демократично. Ми... Ну і нічого. А ми ж на але війна. Ми ж, ні, за... я все ми, це розумію. Ми ж за свободу. Ні, я за свободу, повірте, я за свободу, за незалежність і за все таке інше. Але я боюсь, що зразу після перемоги буде дуже багато гострих куців, які для нормальних виборів треба зладжувати. Ну окей, як ми проміряємо тоді, що от ось ми чекаємо, чекаємо 2 роки, тепер ці кути вони зладились. Ну, по-перше, от які маркери? Повірте, в соціологах їх достатньо. І просто побачити, якщо розколу суспільства не відбувається, поділ є поділ. Я ще раз кажу, поділ в кожному суспільстві є, це нормально. Якщо поділ не перетворюється на розкол і розбрат, можна проводити. Треба тільки дуже обережно ставитися до деокупованих територій. Спокійніше, я думаю, буде ситуація, найспокійніша, мені так видається, вона буде на Херсонщині, трошки гірша на Запоріжжі, я так думаю. Довести не можу, але... А які, ну, то я розумію, про що ви говорите, от які партії от у нас нові з'являться, тому що все одно ж буде запит на нових. Чи є перспективи, наприклад, у партії, які будуть відстоювати інтереси Півдня і Сходу? Ну, скоріше за все, да. Цікаво. А які ще можуть проекти? Чи у нас будуть партії такого крайні правого, наприклад? Ні, крайні правий, я не думаю, що в нас буде крайні правий. Я скоріше боюсь лівих партій, чесно кажучи. Наскільки у нас є загроза все-таки те, що влада, яка може продемонструвати свою ефективність, яка буде владою переможців, захоче залишитися владою переможців довшим часом? В нас є такий інструмент, як Майдан. Ага, повертаємося до нашої історії. Поки що жодна влада, яка хотіла чогось домогтися, чого не хотіли люди, вона не втримувалася. Згадайте, 30 років пройшло. Це не 3 роки, це 30. І ми показали, не хочеш, то йди звідси. Що для вас буде перемогою і... Як от що таке буде перемога для нашого суспільства? От це якийсь тумблер буде? От як буде відчуття сприйняття? Ну, типу, от салют зробили, не знаю, пішли випили, посвяткували тиждень. От що, як ми натягнемо на себе цю перемогу? Важке питання. Не знаю. Чесно, не знаю. Скоріше за все, для мене важливим буде юридичне підписання Росією. Акт капітуляції? Ну, це не акт про капітуляцію. Вона його не підпише ніколи. Її ж не можна окупувати. Ви не вірите в те, що Росія там розпадається? Не. Та, не з моїм щастям. Але певні документи вона має підписати, які будуть стосуватися незалежності України, визнання кордонів і все решта. Це перше. Це з того боку. З другого боку, ми повинні отримати гарантії безпеки. Ну, я більше знаєте про те, що для, типу, от ми говоримо зараз там про цілі, і для кожного фактично ж перемога бути різного. Для кожного це знищення Росії та її політичного устрою. Знаєте, для когось це кордону 91-го року. Давайте так. От як примирити суспільство з тим, що воно... Почекайте. Ви всерйоз вважаєте, що ми воюємо з Путіним? Ні, я вважаю, що ми воюємо з відрижкою імперії, яка продовжує розпадатися. Да. І в історичному вимірі ці 100 років це дай дуже маленьке. Дай Боже, щоб Україна дожила до того часу, як вона розпадеться. Але на моєму житті, на моєму віку, скоріше за все, цього не буде вже. Ну, хотілося б швидше. Так, хотілося б, да. Багато чого хотілося. Але це навіть не научна фантастика. Отже, з моєї точки зору, з боку Росії має бути визнання незалежності України. З боку західних партнерів мають бути надані гарантії безпеки. Не просто перспективи там членства в НАТО або щось іще. Конкретна військова база. Конкретна військова база, конкретна зброя. Поділяю. Це другий бік. Третій бік.
в Україні має бути сформована нормальна демократична влада. В нас її поки за 30 років не було жодного разу. Принаймні, я її не бачила. Майдан не є наша влада. Майдан – це наш метод демократизувати владу. Але це не демократична влада. А ми маємо отримати нормальну демократичну владу з нормальними виборами, з тим, що населення розуміє, що пропонує одна партія, що пропонує друга партія. Ну, я, от, повертаючись цього до перемоги, от, чи вдасться всім пояснити, що це і є перемога? Ну, от, якщо там, наприклад, ми вийдемо на якісь кордони, Росія щось підпише? Ну, скажімо так, якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, якщо Росія не зможе нас бомбардувати, да? Якщо ми побачимо, що це тривала перспектива. Ну, да, будь-яка перспектива. Да, тривала. Угу. Не на місяць, не на два, не на рік, а на десятиріччя. Я думаю, що можна буде, да? А в чому проблема? Та нема проблем. Коли от ми запитуємо людей, як вони, які в них умови повернення до України з-за кордону, знаєте, там виходить так, безпека. А потім з величезним відривом ще два чинники, які називаються житло і робота. І діти. Діти в безпеку входять. Ні, ну там перспективи для дітей, там все-таки освіта. Але то вже... А потім щось все решта. Так от, безпека, якщо буде, то це вже дуже багато для людей. Тут погоджуюсь. Мене насправді, знаєте, мене більше турбує те, що значна частина українців сьогодні, я не хочу говорити, з яких вони регіонів, вони реально не розуміють, для чого треба було боротися з Росією, чому не можна було здатися, ну і що? Ну, ми, так сказати, всім допомогти, на жаль, не можемо. Але зобов'язані. Ну, я маю на увазі всіх розчити ще чогось. Ми з вами от зобов'язані це робити. Ми з вами маємо над цим працювати. У самурая немає цілі, є тільки да, шлях. Да, да. Ну, тоді я так думаю, що на цій самурайській ноті ми можемо закінчити. Ми можемо закінчувати, тому що ефір нас добігає кінця. Дуже цікаво поговорили ми про Україну та суспільство після перемоги, про те, які виклики нас чекають і як цьому давати раду, але ми зрозуміли, що треба давати не раду, треба давати Майдан. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, кажіть, сподобався чи не сподобався наш ефір, а ми обов'язково ще побачимось.